саме в цих двох епохах. І насамперед це така доповідь, яка фактично логічно продовжує на прикладі окремої, тобто музичної, а не візуальної колекції доповідь попереднього спікера, пані Тетяни. Власне, хотіла про деньку розповісти, що таке колекція Вольфа. Це буквально коротко. Справа в тому, що один із найвідоміших музикознавців світу, Крістоф Вольф, випадково в Берліні на початку 90-х років почув спів нашого хору. Тому що він запитав, а що ви співаєте? Йому сказали про те, що ми точно не знаємо, які це твори, це десь на території Софії Київської, бо ми в музеї щось знайшли, якісь ноти ми їх заспівали. Насправді виявилося, що це твори Річарда Еммануеля Баха, сина Баха, які вважалися втраченими. Тобто це фактично знайшовся архів, колекція Берлінської співочої академії, яка вважалася втрачена в період Другої світової війни. Тобто це були один із найвеличніших таких втрат Другої світової війни. Вони були знайдені у Вроцлаві і перевезені під час Другої світової війни радянськими військами до Києва. Вольф, знайшовши цю колекцію в Києві, він підтвердив, зробив експертизу. Тобто були тривалі дебати з київськими дослідниками і все-таки, що це справді колекція Вольфа. Він зробив факсимільне видання. І дав це видання до Львова, до бібліотеки Католицького університету. Ми стикнулися з такою ситуацією, коли є факсимільне видання, і він причому зробив переклад на сучасну мову музичну, тобто його ці твори можна і виконувати, оскільки ж розвиток ішов і музичних інструментів, відповідно, треба було актуалізувати ці твори. Також є значна книжкова колекція, понад 1500 одиниць збереження. Крім того, він подарував унікальні альбоми, які стосуються періоду європейського бароко загалом. І коли в листопаді минулого року, це було 2-5 листопада, був міжнародний симпозіум в стінах Католицького університету, то ми не знали, як же ж ми, і Вольф був присутній, ми не знали, як ми спрезентуємо цю колекцію, тому що ми її інвентаризували, каталогізували, а далі як ж? Тобто, що робити далі, як її вести в широкий спектр цю колекцію? І, власне, наші студенти, другокурсники, які родом з Києва, але навчаються в УБУ на IT-технологіях, запропонували версію VR-музею. Причому це буде шоколони унікальні, такі, які підключаються з допомогою програми на iPhone, на Android, на планшетах. І ви опиняєтеся, витягаючи, ви опиняєтеся перед такому коридорі, і там є двері. Там Бах, Вольф, припрошую, Моцарт, Шуберт і інші. Це можна доповнювати цей контент. Тобто ми цей контент завантажуєш в комп'ютерну систему, і це дає можливість опинятися, ти слухаєш контент, музику, і ти опиняєшся наче в тому часі. І це актуалізувало значну популяризацію самої колекції, це дає можливість бути їй широко знаною, нашою рецептою. Але разом з тим ми ще хочемо опрацювати і інші моделі, там, скажімо, щодо каталогізації, щодо такого ширшого представлення її в інтернеті. І тому для нас участь в такій конференції – це можливість бачити різні моделі, як це опрацьовувати, як його бачити. І сподіваюся, що коли в квітні до нас завітають на покатон багато з присутніх і, можливо, ще гості, то ви побачите і ще сюрпризи, новинки, які ми готуємо саме в представленні такої колекції, оскільки ми на прикладі власне музичних артефактів Баха, які нам подарував Вольф, ми побачили, що насправді старі колекції можна так актуалізувати, так подати навіть сучасному молодому глядачам, читачам, перший, другий курс, що вони стають навіть, можна сказати, допомагають бібліотекарям, вони активно дуже інтегрується в бібліотечний процес, мало там не живуть. Ну, тобто вони там приходять з різними ідеями, новинками, що їх не треба тягнути, там, як просто питала пані Євгенія, от там про академічну доброчесність. Це створює такий елемент довіри, співпраці, і вони вже тобто, дуже активно і, можна сказати, цікаво співпрацюють із бібліотекою, з центром Шептицького. Ось, ну, наразі не буду вас так дуже затримувати. На завершення можу сказати, що я думаю, що насправді ми будемо розширювати, і ця колекція також надається до, і сам Вольф сказав, що він буде в жовтні передавати ще, бо виявляється, що він зараз складає Гарвард, і він відходить на Батьківщину до Нюрнберга, і відповідно він
теж популяції передає до нас. Ми займаємося тепер і далі транспортуванням з Штатів. І очевидно, що потрібні винки, буде поповнення, і тому ми дуже тішимося з такої можливості. І на завершення дуже вам дякую, що мене запросили за можливість відвідати ваш захід. І всіх чекаємо у квітні в центрі Шептицького на Ковалі.